Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її вашою улюбленою рубрикою «Дачник». В одній з минулих передач ми зустрічалися з Світланою Антонівною Макаренко, керівником клубу «Крокус», що в місті Даражні. І вона стільки інформації мала для нас, що в одній передачі ми не вмістилися. Тому сьогодні ми продовжуємо слухати її поради. Будь ласка, розкажіть нам про те, що ви ще привезли і які поради ви можете дати нашим телеглядачам? Ну, Алла Григорівна, зараз йде висадка чеснику підземної цибулі. Я хочу просто порадити городникам, щоб вони, хто ще цього не робив, що чесник має, як і вся люба культура, має таку властивість вироджуватися періодично, через період. А як це виражається? Це виражається в тому, що якщо така головка чеснику має багато зубків, від 4 і більше, то вироджена головка має тільки 3 і 2 зубки, хоча вони дуже великі. І на те не потрібно поводитися, що вони великі. От посажу дуже той один чи два, чи три великих зубка, в мене виросте велика головка. Ні, це неправда. То вже вироджені головки, які мають таку невелику кількість зубків. Тому для того, щоб головка не вироджувалась, щоб, як вам подобається сорт, і ви бачите, що він вже, ну, багато з них от має такі властивості вироджування вже є, тому потрібно завжди залишати 2-3 головки, 2-3 рослини часнику для того, щоб не зрізати цвіт, а залишити, щоб він зацвів, і щоб він дав вам отакі, щоб в тих соцвітях були отакі повітряні бульбочки, такі гарні. Це дуже великі. Це гарні, тому що це гулівер, він дає отакі бульбочки. Не всі, є дрібненькі бульбочки, є різні, залежно від сорту. Не важливо. Із цих дрібненьких виростити. Це не так важливо. Вирощуємо однозубку. А однозубка в нас виростає з таких бульбочок. Отака гарна. Як ви бачите. Ага, садиш бульбочку, так. Отримаєш таку штучку. Так, однозубочки. На другий рік ви знімаєте отакі однозубочки. Потім з цих однозубочки ви знову осінню їх висаджуєте. У вас виходить отакі 4 зубки. Маленькі вони, але вони по 4 зубки. В них такі гарні, повненькі, коротенькі ці зубчики. Але це вважається найкращим посадковим матеріалом. Іменно ці однозубки, Алла Григорівна. І тоді, коли ми їх садимо, отримаємо таку головку. І більшу. Це середні головки цього сорту. Просто більші вже висаджені, подаровані, продані, можна сказати. А це менші вже. Але вони навіть більші за ці виростають, то таких 4 зубок. Це вже на третій рік, але у вас тоді абсолютно оздоровлений буде ваш сорт часнику. Розумієте, вже не буде він так хворіти, тому що він міцний, він вирощений з насіння. От як вирощують гладіолуси, щоб вони не хворіли, таким же ж чином, тільки що там бульбочки ці маленькі в землі, а тут повітряні бульбочки. А це мій улюблений сорт, я вам хочу сказати. Це не стрілкуючий часник, який також садиться під зиму. У нього дуже гарні плоскі зубчики, дуже смачні, ніжні, не такі гіркі, як в стрілкуючого, духмяні. І садиться в цього часнику тільки верхній слой зубків. Великий. Там ще багато є всередині, ви їх просто з'їсте. Дуже смачний. А цей ми садимо оці зубочки, які є в першому ряду, скажімо так. А давайте про цибулю зараз поговоримо. Це вона у вас така виросла?
Так, я зірвала її алагреорівна прямо з вінків, тому що цього року у мене дуже гарний урожай цибулі. Я різних сортів, різних сортів виростила. Я виростила, нав'язала таких півтораметрових віночків, 25 штук своєї цибулі. Тобто мені не потрібно купувати ту оброблену від цибулевої мухи важкими ядами, а вона в мене чиста абсолютно. При висадці чеснику і цибулі під зиму я пораджу вам слідуюче. Коли ви хороший рядочок, гарно на штик лопати, копати землю, потрібно обов'язково зробити такі рівчики глибоченькі, це 8-10 сантиметрів, ну, а ще на пару сантиметрів його углубити, да, занурити туди. І в рядочок присолити трошки, я вже говорила не раз, але я ще нагадаю, трошки солі кухонної, але не так, як сало, а чуть-чуть так. Потім обов'язково попіл хорошо припудрити, насипати. Обов'язково суперфосфат. Не бійтеся, це фосфорне добриво, яке потрібне для кореневої системи, щоб хорошо укріпився, укорінилася рослина. Суперфосфат теж так, знаєте, щоб одна гранулка другу доганяла, так говорячи. Ага, да? Не сипати. Трошки. Вона використає для себе не то, що згорить, а воно не потрібно навіть. Вона використає рослинка для себе і не накопить нічого. Тому потім проливаєте водою і хорошо заглиблюєте. Чого проливаєте водою? Чесничок має, він пускає дуже довге коріння, і він має укорінитися до того часу, коли замерзне земля, розумієте? Він має пустити. Говорити, так, це да? Про чесник і про цибулю також, підзимова посадка. Да. Він має укорінитися, він має велике коріння і має пустити коріння. Якщо чесничок навіть раніше посадити трохи і він зійде, то не є страшно. Погано, якщо зійде йде підзимня цибуля рано. Да. Її треба пізніше. Вона не так замерзне, як вона не дасть тої головки. Це я хочу вам показати сорт, який ми дуже всі любимо, дуже люблять в мене в клубі його. Це сорт називається, отакі вони і більші головки дає. Це сорт Рейдер, який ми виписуємо. Його зараз і продають в Хмельницькому. Дуже гарна головочка, ви ж бачите яка. Але якби ви бачили, які там луски гарні. Оце він. Він єдине, що він до Нового року зберігається, трошки далі, як до Нового року. Но тут бризгає вже просто. Соковитий. Соковитий і такі солодка, абсолютно солодка цибуля з такими хорошими лусками, без пустот, не гниє. Бачите, яка хороша. Це ж вона зібрана, знаєте коли, Ларина? Вона ж зібрана в червні. Бо вона ж до червня, вже в червні, на початку червня вона вже достигає повністю, її вже треба вибирати. Це вона от зберігається. Солодка, її можна їсти, правда, як яблуко. Хто любить цибулю, з усім. Для салатів чудово. І дуже сподобався мені, я перший рік цього року попробувала, оцей сорт цибулі, теж підзимня посадка, це Стутті. Сорт називається Стутті. Ну, бачили би ви її, як вона росла. Цей сорт зберігається всю зиму. Не дивлячись на те, що це підзимній посів, теж збираємо в червні, пізніше за 10 днів після Рейдера, той швидше достигає. Цей трошки пізніше за 10 днів, але він зберігається всю зиму. І хочу вам сказати, що в нього отакий як палець ці листя, так? То всі, так? І 40 сантиметрів висота, і стоїть отако рівнесенько грядочка, ці рядочки стоять просто, знаєте, ну, я не знаю, як ялиночки, да, от стоять рівно, не падають, не гнуться, як буває в цибулі, знаєте, рівнесенькі такі стоять, до чого красива вона, коли її даже, от вона почти майже така велика і вже з зеленим, біла, ще не достигша, з зеленим листом, вона виглядить просто чудово, і ви все літо її використовуєте, це ж як прекрасно, коли ще цибуля дорога, вже цибуля дорога, ще молодої немає, а у вас є все. Стара і молода. Да. Ви маєте саджанку? Ні, це потрібно купувати. Вона от Стутті і саджанку, да. Рейдер ми виписуємо. Ми виписуємо в сільському віснику Рейдер. Нам приходить він для клубу, для виписуємо. От Стутті, то також Стутті є. Стутті можна купити і в дачнику, і в магазинах, в кіосках можна попитати цей сорт. Ну, селера у вас завжди. Це так, маленька для вас. Це маленька ще, да. Це сама маленька. Я знаю, які ви вирощуєте.
Ну, я запам'ятала ваші поради щодо вирощування саме коренеплоду, що треба обов'язково обрізати періодично корінчики. І потім закривати землею знову. Да. І крайні листя теж обривати, щоб вся сила рослини йшла на плід. Так? Да? Так. Я правильно розповіла. Правильно. Ну, ще такого я не виростила. Поки що маленькі. Но вже ну, але вже на шляху правильному. І ще єдине зберігається, як вона краще зберігається, більше соку в ній є. Якщо ви, коли ви її викопали, ви не обрізайте її. Отак ножиком, як ми привикли, все обрізати. А це корінчик, воно дуже гарно обривається. От взяли листочок, він раз, він ще ж на таких. Та лишаєте собі один-два, а вдруг ви хочете в супчик його потім ще положити. Ну а для зберігання що воно, це дає? Ну нічого не дає. Закрита шийка, повністю головка закрита. Немає, розумієте, немає проходу. Да. Якщо є в погребі слимачки, вони обов'язково пролазять і починають виїдати. Слимаків повно. Неприємно, так. Як ви воду даєте? Я цю руку вводила дуже просто. Знаєте чим? Я просто побілила погріб вапном з 3%, як бордоською рідиною вийшло. Ага. Правильно вийшло, 3% бордоською рідиною. І вони так, тільки вилізли на стінку, бах, і падає. Видно, що? Мідний купорос діє на них, да. І ну, немає. Посипати, да, звичайно, важливо, так. Да. Ваш улюблений коренеплод? Так, мій улюблений коренеплод з корціонера. Дуже люблю і дуже би... телеглядачі заразили, дуже багато вирощують. Да. Дуже прошу всіх, вирощуйте і споживайте, тому що це дуже цінний коренеплод, дуже смачний і дуже корисний. Ви його кругом споживайте, і в борщик положить, не помішає, і в супчик, і що тушити окремо, до м'яса, все, а окремо смачно жарений в сухарях, відварений злегка, то просто навіть зі спаржою трудно зрівняти, так, правда? Тільки ви не думаєте, що він такий чорний завжди? Якщо знімеш шкірочку, він такий білосніжний. Дивіться, який він білосніжний, хороший. Ми знімаємо, давайте так, щоб не бризгати нічим. Він білесенький, гарнесенький, пахне красиво. І дуже оце молочко, яке в ньому є, дуже корисне. В ньому дуже багато інуліну. Бачите, який він біленький. В ньому дуже багато інуліну, який корисний для діток, і для пожилих людей, особливо і для людей з цукровим діабетом, якщо мають таку проблему. Її просто треба постійно споживати. Його почистити, відварити, порізати шматочками, обгуляти в сухариках, ще можна обсмажити трішечки. Ну, тут уже фантазія господині. Давайте ми про ваші кукурузи назвичайні. Я хочу, представити два сорти кукурудзи цукрової нових сортів. Це сорт китайський. Називається дуже гарно «Божественна бумага». Чим характерний цей сорт, що він отак в сухому виді зерно зберігається. Ви його, коли вам потрібно молодої кукурузки поїсти або до салату добавити, ви його на два дні, між іншим, замочуєте зерно і відварюєте. І получаєте звичайну молоду кукурудзу, яку ви використовуєте кругом. Чим цінний цей сорт, цікавий він взагалі. Що його зберігати краще? Так. Його не завжди є стільки місця. Божественна бумага називається цей сорт. Це цукрова. А літом, коли у вас багато такої кукурузки, ви звичайно її відварюєте молодою, як і звичайну цукрову кукурудзу. От ще, чим він хороший? Це бордовий вид кукурузи, це болгарський сорт, називається двойнокрасна. Чому вона так називається? В неї червоне все. Бордове листя, бордове стебло, бордові качани, бордові волоті оці, що ми називаємо рильця. Все в неї бордове, вона гарно виглядить на городі. І разом з тим її можна, я вам хочу сказати, що може для якогось салату чи для чого потрібно і бордової кукурузи. Це чисто для колекції. І вона так само взимку замочується? Ні, ця не замочується, ця відварюється літом, як просто звичайна цукрова кукуруза. Це сорт, новий сорт, також двойнокрасний. А на смак? На смак хороша. Звичайна, солодка. Ну, для розмаху? Для розмаху. Є ж в нас люблять екзотику люди, то таким чином. Ну, це вже для нас.
часи, звичайно. Звичайно, Олега Григорівна, дуже приємно, коли виходиш на город, от зараз осінь, і виходиш на город, і в тебе ще практично цвіте, тому що вже немає зібрано, а воно таке гарне, да, а воно таке хороше, воно таке гарне, і ти на нього дивишся. Я, наприклад, коли вже петунії в вазах, так сказати, закінчилися, я можу викопати оці, це, звичайно, букові гілочки. Просто хочеться понюхати, каже, здається, так, що таку це квітку, квітка. Так. Оце можна споживати. Це можна споживати в салати, можна як прикраси. Дуже гарно їдять кролі, хто вирощує кролі, бо вона витримує температуру до 8 градусів мінус. І можна її ось восени давати кроликам, наприклад. Це теж декоративно? Це теж декоративно. Ну, я ж кажу, це букові маленькі гілочки, тому що довести до вас великі було, звичайно, в руках трошки. Боже, яка красота. Ну і нарешті знову, як в цій передачі, перейдемо до великанів. Я взяла... Я не знаю, як це називається, цибуля порій. Цибуля і росте така велика. Які у вас? Ні, але не росте в людей така велика, гарна цибуля. Може, також. Можливо, так. Ні, ростуть, вирощують. Просто єдине, що треба виростити, треба сорт, щоб був, так? Дійсно, який відповідає, а не просто купити цибу, купити лук-порей, як просто написано на пакетику цибуля-порей чи там лук-порей, як вони пишуть, да. Цього недостатньо. Я завжди говорю, що краще більше заплатіть, дайте, купіть сорт. Сортові властивості відповідають тому, що, а особливо, якщо ви купуєте французьке, голландське насіння, розумієте, американське, то там дійсно вони слідкують за тим, щоб відповідати. Тому що, ну як, ну просто викидаємо гроші, навіть не так гроші шкода тоді, бо вони невеликі за той, як час. Ми втрачаємо час, ми затрачуємо, ми трудимося біля неї, ми її любимо, поливаємо все, а виростає незрозуміло що. Тому потрібно, звичайно, купувати, щоб це був сорт. Цей лук-порей ранній, також XXL, іншої сорту, да, він високий, цей ранній, його треба споживати. Ну, хороший він тим, що в нього, бачите, яка велика, довга оцей ножка, як ми говоримо її. Да? Ця ножка доволі довга, яку можна порізати на кусочки, пожарити і в салат, і кругом. Ну, дуже корисно. Дуже вкусна. Так. Це я підтверджую. Це правда. І тушена, і жарена, і варена, і кругом її і можна. І так сира, і на люба. І сира, так. І начинки різні, так. Без неї ніякі. І фарширована, і люба, вона прекрасна. Ось ще кукурузка в нас є отака маленька, яку можна і маринувати молодесенькою, як огірочки, а коли вона вже дозріє, з неї дуже виходять красиві маленькі попкорни. Так, як звичайна кукурузка для попкорну, а ця виходить такі малесенькі, вони акуратненькі, от діти ж люблять таке. Просто так, доросли. На сковорідку закриваєте кришкою. Звичайний спосіб. І вони стріляють. І вони стріляють. Перестріляють всі, тоді відкриваємо. Хороші, виходить, маленькі такі попкорніки. Світлана Антонівна, от дивлячись на всю цю красу, я хочу, щоб ви пообіцяли нашим телеглядачам, що ви ще не раз приїдете у різні пори року і розкажете нам, як і що потрібно вирощувати, щоб бути за таким врожаєм і не даремно втрачати час. Добре, Алла Григорівна, тільки я хочу порадити слідуюче. Потрібно любити землю, свою державу, рослини і знати про те, що ніде, абсолютно де б не був хто, то такої красоти, як в нас на Україні, і виростити, і спожити нас справжнє, чисте, не можна ніде. Тому просто будьте справжніми українцями. І вирощуйте отаке все, і все вас вдасться, все вас вийде, якщо ви дуже будете любити і захочете цього. Ми забули вам показати ще одну цікаву рослину. Це китайська капуста, яка називається пак чой.
Можна сказати, що це салат, але за того, що в нього широкі і товсті такі от черешки, і досить товсте листячко, її можна і смажити, і тушити, але вона дуже смачна в салаті. Особливо, коли її садиш вже після того, як прибирається весь город, і вона на осінь не боїться ніяких заморозків, ось так зеленіє, і її в салаті компонують з чим завгодно, але обов'язково дуже смачно в овочеві салати додавати яблуко. Тепер мені хочеться вам нагадати, що не всі мають умови для зберігання свіжих овочів, особливо в міських квартирах. Вони висихають, в'януть і стають непридатними для приготування будь-яких страв. Але є дуже простий і хороший вихід сушити овочі. Ось, до прикладу, сушений пастернак. Ви натираєте пастернак на терочку і висушуєте на сонці, якщо ще тепло, або в духовці, в сушарках, якщо є такі електричні. І ви цілу зиму, до самої весни, а особливо весною, коли вже вітамінів дуже мало, ви використовуєте пастернак як приправу. І пастернак годиться до всього. Сушити можна все. Я повторюю, це може бути морква, селера, пастернак, будь-що. До речі, якщо говорити про сушені овочі, то дуже просто зробити для себе паприку. Ми купуємо її в магазині, вона досить дорога. Паприку дуже просто зробити, але для цього потрібно купити чи посадити перець, який називається паприка чи хобот слона. Він солодкий, довгий дуже. Спочатку його зв'язуєте в в'язанку і вішаєте на сонці, над плитою, де сухе місце. Він дуже гарно висихає. Він не гниє, якби ви сушили звичайний солодкий перець, а він висихає. А тоді ви його перемелюєте, чи перекручуєте на м'ясорубку, чи навіть просто перчинку кидаєте в борщ чи в суп. Але краще його тримати в баночках. В таких невеликих баночках розкладіть собі різні такі приправи. Ще одна приправа. Дуже економні господині і ті, хто любить запах перцю в стравах, на зиму може зробити от що. До прикладу, ви консервуєте перці, і у вас лишається ота серединка з хвостиком. Хвостик відрізаєте, насіннячко стереблюєте і всю серединку ріжете міленькими шматочками і потім висушуєте. Але перець може набирати вологу. Навіть в банці він якось засмоктує в банку вологу, якщо його не дуже герметично, щільно закрити. Тоді насипте трішечки солі. От у цю суміш, як от я зробила. І сіль буде забирати вологу, а насіннячко з цими шматочками перцю не буде псуватися і буде прикрашати, присмачувати вашу будь-яку страву. А щодо десерту, цукерки можна зробити самому. З усього, з будь-яких фруктів, і навіть з овочів. Сьогодні я принесла цукати, так називаються цукерки з ягід, з кизилу. От робиться все дуже просто. Будь-що, кизил, айва, груші, яблука, порізавши шматочками, засипаєте цукром. Кизил чи будь-інші якісь фрукти, вони пускають сік. В цьому соку ви доводите цей сік із ягодами, доводите до кипіння. І з
залишаєте вже не на один день, а на декілька, щоб ягоди чи оці фрукти, які ви хочете з яких цукати, щоб вони якомога більше всмоктали в себе сахарного сиропу. Тоді ви знову доводите до кипіння, вистигає ягоди ці, вистигаючи будь-що. Друшлячком чи шумовочкою виймаєте на сито, даєте стекти весь сік, який там ще буде стікати досить довго, над тарілочкою якоюсь, там над каструлькою. Потім ви берете, до прикладу, цей кізіл, який вже стік, але він солоденький такий. Розкладаєте на блюді і ставите на сонце, чи у тепле місце, чи у духовку, куди вам зручно. І чекаєте, поки вони обсохнуть. От сухенькі ягідки, да? Потім ви посипаєте цукром ці ягодки і скидаєте в баночку. І у вас цілу зиму будуть свої власні цукерки.